Долина теплиць – новий гастрономічний екобренд презентували в Ужгородському прес-клубі. Ідея бере коріння з Іршавщини, де чимало тепличних господарств. Звідси й назва стартапу. Тутешні жителі скооперувалися, аби реалізовувати продукти власного виробництва. В основному – сухофрукти і консерви, але з місцевим колоритом, аби привабити туристів. Умова наша така, що робити це саме із місцевих овочів, багато великої кількості людей, то це є місцеві, як кажуть, жителі, які вирощують це. І другі місцеві жителі, які це працюють. Місцеві люди працюють, роблять як десь додаткові в майбутньому і місця, як кажуть, да, є працевлаштування і збільшування реалізації наших продуктів, як коли стала пандемія, де їх продавати і збільшувати їхні терміни реалізації. У такий спосіб підприємці Боршавської долини об'єдналися, аби вижити під час карантину та пропагувати своє. Почали з двох напрямків – сухофрукти і консерви. З часом планують форматуватися. Що ми міняємо людей, хтось закладує неправильно, міняємося, вся продукція утилізується, і нових людей це нас ще, я думаю, багато буде, як на будь-який процес, поки він вийде, поки щоб це було, як кажуть, такому на рівні, ну, є хороший рівень, не тому, але на рівні, щоб можна було масово вирощувати і підключати більше людей. Ну, тому треба буде сталість і в нас, як кажуть, десь відповідальність, щоб товар відповідав десь, ну, такій хорошій якості. Соус чилі з чорнобрисів, дріблянка, в'ялена слива чи помідори, сувенірне тріо лекварів з конфітюром, екочіпси, сухофруктів та багато інших новинок здорового харчування будуть розвивати під брендом. Запевняють, готові експериментувати. Локальні продукти Боржавської долини можна придбати через інтернет на сторінках соцмереж, крамницях Уста, Іршави та навколишніх сіл Мукачева та Ужгорода. Принцип один – то, що має бути лише із Боржавської долини. Тобто, починаючи від Довгого, закінчуючи за річчям Греблею, да, то відповідно всі ці села, які стоять Приборжавське, Луково, Білки, Гребля, Ростока, це все-все-все збирається в долині теплиць. Фактично це буде проект, як не буде, а є вже, продається. 6 ліцензіатів вина, 18 сироварень, 19 пивоварень, арахісова плантація у Волятині, плантація іранського шафрану на Мукачівщині, найбільша в Україні лавандова гора з косметичними продуктами, нова продукція рабликової ферми, 6 виробників чаю, 9 виробників соків із закарпатських фруктів, 5 виробників орелі струмкової, 7 виробників лекваря, 3 презентатори солодощів і овочевий напрям – це долина теплиць і дурянський часник. Такі локальні продуктові бренди 2021 року Закарпаття озвучили фахівці. Закарпаття отримує сертифікат на перший закарпатський хліб нульового циклу. Це коли вирощено в Закарпатті зерно. На даний момент перемолото в Закарпатті зерно закарпатське, тому що закарпатське зерно має високу твердість, його молоти можна лише камінням. Тому все, що молиться в Закарпатті, це не закарпатське, це вінницьке, житомирське, це, тобто, м'яке зерно. Да? Спельта не молиться в Закарпатті, ноль. Але вже є спельта, вже перші помоли є. Закарпатська спельта, помолота на закарпатському млинові, вирощена в Закарпатті, і спечений вже хліб, тому маємо перший завершений цикл. А також у краї 96 сертифікованих виробників м'ясо-ковбасної продукції. Троє з них пройшли органічний відбір. 4 великі ферми вирощування грибів, в тому числі японські шиїтакі. Закарпаття номер один по продуктам бджільництва – перга, прополіс, медовуха тощо. Попит є і на медові велнес і спа та косметичну продукцію. А тренд 2021 року – крем-мед – це крем, змішаний з лекварем. Бринза 2020 закінчилася. Все, бринза просто апріорі закінчилася. І вже оголосили, дійсно, вона просто її викупили, немає. І все, що тепер продають, це вже, ну, на жаль, можемо сказати, що це не буде бринзою. Це не буде чесно перед виробником. Чекаємо нову бринзу. Тим більше, що скоро Благовіщення, виходять вівці на полонини. Арахіс вже почав передаватися не тільки у вигляді оріхів, як сировина, а й у вигляді арахісової пасти. Ви розумієте, що вона ще поки що дорожча, ніж американська, тому що вони вирощують там більше. Ну, в неї одна така фішка, яку сказали зразу виробники пасти. У закарпатській пасті відчувається, що там є арахіс.
Спеції і солі будуть і надалі у пріоритеті. Очікують новий третій вид Штефана. У Мукачеві з'явиться нова дегустаційна сироварня з локальним брендом «Сирпаланок». Несподіванка 2021 року. У краї багато виробників пасти. Фішка року – локалізація гастрономії історії, назвах, зображеннях на етикетках продукції. І як пропозиція виробляти березовий сироп. У Закарпатті цього досі ще ніхто не робив. Ну а локальні лапої презентують окремо.